Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Енергодар масово вийшов захистити своє місто. Просто масово, подивіться, що тут робиться. Тут і працівники атомної теплової станції, тут просто мешканці, мирні мешканці міста. Тут є багато жінок. Люди, будь ласка, зробіть все, щоб вони не пройшли в Енергодар. Зробіть все. Ми не маємо права пустити їх до найбільшої в Європі атомної станції. Ми не маємо права так ризикувати. І ми їх не пустимо. Вони не пройдуть. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!